Друзья, всем привет! Серферы, бездельники, девианты, все, кто нас дивляться. Мы сегодня вышли рано, как видите, в 13 с копейками, что нетипично. Но у нас сегодня такие есть, что мы решили трошки напрягтися и выскочить в эфир пораньше. И у нас сегодня вперше Лукаш Адамский. Добрый день. Польский политолог. Дмитро Кадубин. Добрый день. І ну, ви мене знаєте, не буду представлятися. І ми будемо розмовляти про так широке коло питань, але перш за все ми порозмовляємо про кризу у відносинах між Україною і Польщею, і чи в принципі є вона, і які перспективи у нас їх відносин. Да? Тому що в останні місяці, останні півроку наші відносини така лихоманка б'є. Да? І ми бачимо, що якогось системного виходу ще з неї з цих проблем немає. Але ми прекрасно розуміємо, що ці проблеми вони є пов'язані напряму з виборами, які йдуть одні за одними в Польщі. От зараз будуть місцеві вибори, якого там 7 квітня, по-моєму. Да, потім будуть вибори в Європарламент влітку. І правляча коаліція, точно так, як до цього ПІС, вони, в принципі, знаходяться під впливом електоральних настроїв, вони, значить, повинні грати з виборцями там і дивитися на їх потреби. І тому позиція польського уряду, вона виявилася для України після проблем, які були з ПІСом, значить, коли з'явився новий уряд, то ці проблеми, які продовжились, вони з однієї сторони були неприємністю, але з іншої сторони вони показують, що є тяглість і є системна основа під ними. Тому що є економічні інтереси і польських фермерів, там, і в принципі польської держави. І є політична гра, яка орієнтується на ці інтереси. І от перше питання таке. Як ви думаєте, наскільки, ну, наскільки це все затягнеться і в принципі чи зможемо ми вийти за рамки, ну, скажімо, цього економічного конфлікту, який почав, ну, скажімо, вносити таку токсичність у відносини, якої, ну, останні роки просто не було. Я можу почну з того, що і подякую за запрошення, але скажу, що є, і це дуже важливо, щоб розуміти, коли аналізувати політику, є реальність, є сприйняття реальності, так? Так. Є факти, сприйняття фактів, і це не завжди тотожні поняття. 100%. Якщо так загалом подивитися на польсько-українські відносини, то я би сказав, тут немає якоїсь великої кризи, так? І взагалі це відносини між двома державами, які майже союзні, я кажу майже союзні, бо фактично ми не є союзниками, так, з формальної точки зору, але це ж очевидно, що Польща допомагає всім, чим може в військовому плані Україні, і що Ukraina i Polska też w pytaniach i bezpieki, ale też частинно ekonomiki wzajemopowiązani. Natomiast jest też sprzyjaciela tych widnosyn i my mamy taką charakterystyczną rysu w naszych politycznych kulturach, że one dosyć emocyjnie. Jak na przykład porównać polską kulturę i niemiecką. Niemiecka ma bardzo różnych chyb, tak? Ale tam jest emocyjność jest mniejsza. U Anglicy w zasadzie jest taki pewny pragmatyzm. Natomiast te, co nas charakteryzuje, to to, że my po prostu drobni nieporozumienia albo realni problemni sprawy, jakie zawsze występują u widnostynach z pewnymi krainami, my to, tak mówię, eskalujemy do równia życia i śmierci, niezależności, imponderabili, to takich pojęć jak honor i tak dalej. I po tym, jak my tak przedstawiamy i powtórno każemy pro zradu, ja tu zgadaję na przykład pro Horezwisną stację w dosyć odnomu ważliwemu ukraińskiemu wydaniu, że Polska winu proti Ukrainy, proti majbutniego Ukrainy, no to jakże my budemo używać tak emocyjnej mowy, to po pierwsze my nie określujemy, nie rysujemy tej realności taką, jaką ona nas prawdziwie, a po drugie my też wyklikajemy emocje u naszego partnera, czy to u Polski, czy u Ukrainy i można skazać
погружаємося в такий спіраль емоцій. А якщо вже конкретно відповідати? Те, що уряд Дональда Туска, уряд, який складається з партії від лівопрогресивних сил до через ліберальні до таких, я би сказав, дуже поміркованих консерваторів, які були в опозиції до Права і Справедливості, те, що він, по суті, в питаннях захисту економічних інтересів в Польщі продовжує політику Права і Справедливості, то це тільки показує, що є певна системна, так як ви сказали, системна основа для takiej polityki. A ta systemna osnowa wynika z tego, że każdy urząd w demokratycznych krajach, win zależny od woli wyborców. Win zależny od nastrojów suspilnej dumki. Trzeba jeszcze rozumieć, że po prostu sympatię do Ukrainy, jaka była i w principie jest w Polsce, do borby Ukrainy proti Rosji, ale minął, że taki emocyjny stan, takiego szoku, takich pierwszych miesięcy, tak bratania, jednania, solidarności, a coraz bliższe ci emocje, przynajmniej w Polsce, jaka nie wiedzę winy, one wpadały. I doszło do sytuacji, що багато поляків вважало і вважає, а зокрема це лобби фермерів, так? Воно для Польщі потужне лобби, бо ми маємо 1,5 мільйона дрібних, зазвичай дрібних господарств, які там мають по 10-15 гектарів. Маємо теж іншу структуру цього агрогосподарства. Ну і воно вимагає від уряду певних таких дій на захист польського агроринку, навіть всупереч правилам ЄС. No i dla urzędu jest tu taka dylema, czy odstojować interesy swoich wyborców, tego, co one chcą i co obiektywne jakby im potrzebne, czy rozumieć, w jak składnej sytuacji jest Ukraina, nechtować tymi oczekiwaniami fermerów i pochodzować się na nieobmierzone odkrycia polskiego rynku na tylko na tranzyt, ale i na import agrarnej produkcji z Ukrainy. No i ja думаю, że w demokratycznych krajach zazwyczaj chce taki przeważyć ten ogląd na te, co chcą wyborcy. I tomu dla mnie to nie było niespodziewanką, że urząd Tuska prodożuje po suci polityku urzędu Morawieckiego. To była natomiast pewna niespodziewanka dla ukraińskich analityków, żurnalistów. No i co mogę wskazać? No, to pokazuje, mabuć też, że ci emocje, jakie ja mówił, jakie w Ukrainie після початку війни, no, вони проявилися тим, що з'явилася така хвиля емоційної полонофілії, любові, симпатії до Польщі. І це показували теж різні дослідження громадської думки, що ця хвиля емоцій, вона позитивних, вона трошки ускладнила розуміння Польщі. Польщею, де рівень симпатії до Польщі, принаймні в серпні 2022 року, коли моя установа Центр Мірошевського зробила такі дослідження в Україні при допомозі українських партнерів з InfoSapiens, показувало, що рівень симпатії до Польщі був 81%, а takiej negatywne stawienia mniejsze niż 5%. Zaraz majemo w styczniu majemo inny pokaznik, jest 44% sympatii i 9% antypatii. A na wschodzie Ukrainy, tam w tych rejonach, jakie najbliższe zaznali żachicia winy, tam nawet 18%. To це 9%, to перш за все за рахунок того, що схід України так був розчарований Польщею. Ну, в будь-якому разі ці емоції, вони в принципі ускладнили розуміння Польщі такою, яка вона є. І натомість на заході України, де поляків набагато більше і краще знають, там ці колебання були набагато менше. І тому дуже важливо, щоб українці
inwestowały w, takie czesne informowania, bezemocyjne propolszczu, w rozumienia politycznych procesów, w rozumienia tego, że nawet ja, kiedy inaczej pewnie sprawy mogą sprymaty, kiedy przebywają u Kijewie, inaczej pod bombami, inaczej u Warszawy, tak, że prosto suspilni nastroje je troszkę inszymi i suspilstwo, jakie nie znaje winy, troszkę inaczej może reagować i ono wymaga od uriadu wystojowania pewnych interesów. Ci interesy i obiektywni, ci pewni supereczności i obiektywni, bo one budą jeszcze na dumaju bilszym, czym bilsze będzie prosunuta Ukraina w procesie europejskiej integracji, ale to nie oznacza, że my wedemo jakąś winę, że nie oznacza, że my w pryncypie nie majemo dobro susyjskich, a majże sojuznych jednostek i to też nie oznacza to, że Polska nie będzie pitrymowaty Ukrainy, bo ona będzie pitrymowaty i chce pitrymowaty i to jest konsensus polskich politycznych elit, ale ważne było rozumieć, że jak widmowały się polityczne procesy, a jak się rozumienia nie ma, to dzieje emocjonalne rozczarowania. I to dzieje w sieci łozungi hasła pro zradu, tak, pro niewdzięczność i tak dalej, i tak dalej. Pro Polaki zresztą też może wskazać, bo tam też było pewne rozczarowania. Ale тут аналізую перш за все політичні і соціологічні процеси. Ну, дивіться, ви коли сказали, що українці повинні інвестувати в розуміння політичного процесу в Польщі, то ну точно так же можна сказати, що поляки теж повинні інвестувати в розуміння так. політичного процесу в Україні, тому що я бачу, що постійно вискакує ну декілька проблем, які не мають ну фактично жодного. Відношення до реальності в Україні. Ну, наприклад, коли Міхал Колезійчак на замміністра АПК на останній цій зустрічі, котра була 28-го в березня в Варшаві, от він там просто себе настільки по-хамськи вів, то засинав, то ковирявся там щось у носі, то чомусь згадував Бендеру, що навіть польські, я так зрозумів, колеги і польські медіа просто офігіли, коли це все побачили. І я бачу, що просто у нас було декілька етерів з нашими колегами з Польщі, і, ну, наприклад, проблема того ж Бендери, котра вискакує, вона не має, ну, нічого загального там з реальністю там, оскільки коли хто нас там був історик польський? Якуб Чернігівський. Якуб Чернігівський. Коли Якуб і його аудиторія там казала, що ні, от ми повинні довести, значить, що розібратися ми з цими проблемами значить, з Бандерою. Бандерізм, є проблема бандерізму. Я їм сказав, що хлопці, ну дивіться на одну просту річ. Бандерізм, якого зараз не існує в Україні, він не ставить там територіальних претензій до Польщі там. Він не хоче загарбати там Лоць, Варшаву, Краків там, да? Тоді як рашизм, який реально у вас під боком у Калінінградській області, от, він якраз і територіальні проблеми, претензії і в принципі бачить Польщу у своїй сфері впливу. От. І пан Кульпа, Петр Кульпа теж дуже мудра людина, який у нас періодично буває в етерах, він теж у нього теж вискакує, значить, ця проблема. І, ну, мені здається, що в Польщі просто не розуміють, що наприклад, на тому ж сході, от, де відбулося зниження, скажімо так, довіри до Польщі, там, в принципі, ну, це не проблема Бандери, це історичні проблеми, які були в відносинах там, з України, між Україною і Польщею, вони просто не в фокусі були там. Да? І тут є парадокс, виходячи з тих цифр, яких ви кажете, що ті регіони західні, які мали, ну, які, де ці проблеми дійсно були, там, да? Там Волинська трагедія, там, да, значить, руху ОНУПА, там, да, все це. Вони залишаються приязними до Польщі, тому що вони, ну, в принципі, комунікують постійно і, ну, ми всі знаємо, що в Польщі ти нормально себе відчуваєш, що, ну, для мене це просто, я там як вдома, там, да, декілька країн, де я як вдома. От Польща, мабуть, на першому місці. От. І мені здається, що коли Україна робить оці всі значить, спроби зрозуміти, що там відбувається в Польщі, коли йде, з'явилися проблеми з фермерами, і ми на наших етерах теж дуже багато про це розмовляли і казали, що є проблеми з нашої, з української сторони, є агрохолдинги, є значить, так, конкуренція там, да? Але з іншої сторони, ну, польська сторона теж повинна мати якісь межі, оскільки, і це я вже просто бачу на рівні, скажімо, інтелектуального класу нашого, да, який дуже приязно до Польщі відносився,
такі дії вони почали викликати, ну, таке, таку токсичну реакцію там. Тут знову ж кілька справ. По-перше, я почну з того, що якби я не був на засіданнях. Та ні, до вас ніяких претензій немає. Але я кажу, я не був на засіданні польсько-української групи, яка урядової групи, яка мала вирішити чи принаймні подискутувати питання транзиту. Тобто я знаю, що була інформація про міністра Колодійчака, що він дивно себе повів, але це була інформація, якби сказати, від українського видання, теж без якихось джерел. Мабуть, так було, мабуть, так не було. Я просто не буду тут займати голосу. Натомість те головна проблема, то ви так, ви маєте рацію, що і Польща, і в Польщі треба розповідати про реальну картину в Україні. І я погоджуюся з тим, що багато хто в Польщі просто сприймає Україну виключно через призму так званого бандеризму. Але і це абсолютно не відповідає реальності. І цей парадокс, про який ви говорили, що є певна навіть корелація, принаймні була кілька років тому, між рівнем підтримки для, скажімо, для визнання УПА i Stepana Bandery nacjonalnymi herojami, tak? Ona była skorelowana z rywnem sympatii do Polski. Tam, gdzie był, tam była, zaraz to zmieniło się, ale też na przykład w 2016 roku, kiedy były duże, do rzeczy, burchliwe dyskusje z powodu rezolucji Polskiego Sejmu, jaki nazwał wolińską etniczną czystką genocydą, to i to były, zapewniają was, na bahato більші емоції серед української інтелектуального класу, ніж зараз. Бо я це теж все таки за цим спостерігаю і відчуваю. Але тоді була ситуація, що чим більша була симпатія до Польщі, теж виявилося, що була більша симпатія до Бандери. А там, де Бандера сприймався негативно, теж Польща часом сприймалася негативно. Ну це певно в якоюсь мірою була похідна теж радянської пропаганди. В будь-якому разі полякам треба розуміти, в Польщі дуже багато дезінформації про Україну. Натомість я вже говорив про те, що треба розуміти, що на політику, на політичні процеси, на політичні рішення впливає не тільки, факти, але теж сприйняття фактів. Наприклад, ну, якоюсь мірою я навіть наважився би на тезу, що якби злочинець, який сидить у Кремлі, розумів Україну і розумів реальну ситуацію, то він не наважив се заатакувати Києва, а мабуть взагалі не було б війни, бо він розумів би, що в Україні немає проросійських настроїв. Але Путін був жертвою своїх власних емоцій. І так само в польсько-українських відносинах. Знаєте, в лютому було зроблено дослідження поляків громадської думки, де було поставлене запитання. Було кілька таких, як би сказав, наскільки пам'ятаю, 10 різних цілей, можливих цілей польської зовнішньої політики щодо України. Чого польський уряд має, що має досягти, чого має досягти у відносинах з Україною? Наприклад, чи повинен бути більш сприятливий клімат для польського бізнесу в Україні? Чи не знаю, чи мають бути спеціальні, скажімо, додаткові права для польської меншини, чи, наприклад, польська мова має викладатися як друга іноземна мова після англійської в деяких школах, чи це має бути, наприклад, ну, звісно, військова підтримка у боротьбі з російською агресією. Люди, які відповідали, могли поставити на такій шкалі від 1 до 10. Одне, це означало не дуже важлива ціль, а 10 – абсолютний пріоритет. А потім ми порівняли, що Поляки поставили як абсолютний пріоритет. На другому місці, екзекво, на другому місці є підтримка України у боротьбі з російською агресією. На другому. А на першому місці Трошки була та різниця, але не дуже побітна, але була. Це, я цитую, добитися від України згоди на поховання
żertw w Bys, jakie były wczyneni na polską cywilną naselenie na Wołyni i w Galeczynie zachodami ukraińskiej posłańskiej armii. To była absolutnie priorytetowa cel. Na drugą misji pitrymka Ukrainy w borodbi z rosyjską agresją i do rzeczy egzekwo, ja chcę to точно перекласти. Можете польською сказати. Але... Та ні, хай перекладає, тому що це українській аудиторії цікаво буде. Це добитися того, щоб національними героями України не були особи, які відповідають за етнічні чистки польського населення. Тут мається на увазі Шухевич і певно в розумінні поляків теж Бандера. Але, до речі, якщо запитали теж в тому самому дослідженні, а ким був Роман Шухевич, то знаєте, скільки відсотків поляків знало? Відповіло правильно? 30%. Mm-hmm. Так? А серед тих 30%, а яке маєте ставлення до Шухевича, то вийшло, що, наскільки пам'ятаю, що 30% від тих 30% мало дуже позитивне ставлення. No. Бо люди не розуміють. Просто люди, і це є те, що хочу сказати. Люди реагують емоційно на певні гасла, наприклад, гасла бандеризму, і вони реально хочуть, бо це стосується права на поховання тих ексхумацій на Волині, вимагають, принаймні вагома частина вимагає цього від уряду, і уряд, кожен уряд, незалежно від того, з яких партій буде складатися, він може, звісно, трошки тлумачити від себе, пояснювати населенню, пояснювати складності українського процесу націотворення, пояснювати, наприклад, чому УПА сприймається як антисовєцька, антирадянська сила, яка боролася за волю України, чому гасла там «Слава Україні героям», «Слава», які є абсолютно загально прийнятою частиною національної культури і не мають нічого спільного з якимись етнічними чистками проти поляків, так? Це можна робити, це варто, треба робити. Натомість завжди трошки буде, принаймні трошки тих емоцій буде впливати на те, як політики, які рішення будуть подіймувати, приймати. Бо вони оперують поняттям політичної ціни. Яку ціну, які користі вони отримають від такої політики, а які від такої. Так? І стараються до електорату, до різних електорних груп, потряплати з різними меседжами. Це саме стосується України. І тому ці наші сприйняття, ці теж незнання, недостатнє знання, воно час від часу, я би сказав, досить регулярно спричиняє емоції. Тому дуже важлива рола таких програм, як ви тут робите, бо те, що ви робите, те, що запрошуєте, наприклад, поляків, хоч би мене, і даєте шанс пояснювати, цих нещасних людей, тому що це реально відбувалося. Там декілька десятків тисяч поляків загинуло, пару десятків тисяч українців загинуло під час цієї різанини. Це були у наших відносинах, були такі періоди. Тому в 17 сторіччі відбувалося, в середині 17 сторіччя, коли була війна Хмельницького, то там теж відбувалися жахливі речі. Але що було, то було, і я вважаю, що це не повинно детермінувати наші відносини сьогодні, тому що у нас є практичні завдання, які ми повинні вирішити, і у нас є практичний ворог, який ці завдання нас просто заставляє вирішувати, тому що якщо ми їх не вирішимо, то спочатку посипеться Україна, а потім Польща зіткнеться з такими загрозами, про які вона вже забула, тому що багато поляків просто забули про це. А от відносно третього питання, відносно того, що Україна повинна там... Я кажу, казав тільки про суспільні очікування. Так, я все прекрасно розумію, я ж не тут зараз не розмовляю з вами як політик, там, і ви не розмовляєте зі мною як політик. Ми розмовляємо як інтелектуали, які раціоналізують те, що бачать там, так? От. То тут ясна річ, що для України це питання, воно стає принциповим, оскільки якщо, скажімо, для мене, наприклад, і для абсолютної більшості, я впевнений, українців, там проблема Бандери не стоїть от на порядку денному. Там, коли там проспекти ці перейменують, то що це, я дивлюсь на це як на дурницю, тому що у нас
є багато більш реальних проблем, які потрібно вирішувати. Але для якоїсь частини суспільства так, це як кажуть, свербить. Також, як і в Польщі. Так. Для абсолютної більшості поляків, ну, навіть та соціологія, яку ви показуєте, 30% для них це значимо, але для 70% це не значимо, вони сконцентровані. Так, але якщо подивитися на електорат окремих партій, да, то виходить, да. Наприклад, що для однієї партії, чи в Україні, чи в Польщі, це не 30%, а, наприклад, 70%. Да, да, ну, зрозуміло, тому зрозуміло, хто грає в цю гру там, да? От. І то мені просто здається, повинен бути якийсь глузд, тому що якщо там ми будемо концентруватися на всіх цих історичних фантомних білях, там, да, то у нас замість того, щоб вирішувати ось те, що, ну, наприклад, проблема того ж самого зерна чи узгодження економічних інтересів. Да, тобто мені здається, ми повинні замість того, щоб воювати там за це збіжжя, ми повинні навпаки створити механізм, який дозволив би нам грати на глобальному рівні. Там, да? Наприклад, створити зерновий ОПЕК, там, підігнати туди Україна, Польща, значить, Румунія, там, ще інші країни, які виробляють зерно. Там, да? Казахстан, можливо, підтягнути для того, щоб його трохи відірвати від Росії. І почати формувати глобальну ціну на продовольство таким чином, там, да? Ну, але це було б оптимально, це було б бажано. І напевно, ви хотіли б ще сказати, що це було б в інтересі Польщі і України. Однозначно. І Румунії теж. Так, а моя відповідь була б така. А знаєте, на блокаді кордону, наприклад, якщо брати до уваги просто економічні показники, так, а Польща має перевагу, надвижка, це польською називається, тобто Польща в торгівлі з Україною має додатнє позитивне сальдо, то виходить, що це польські підприємці більше втрачають на тому, що їхні сири чи щось не може потрапити до України, бо в Україні є більше польських продуктів, ніж навпаки, так? Але це якщо ми беремо, якщо ми дивимося такими загальними категоріями польська економіка, українська економіка, Польща як держава чи Україна як держава. Але в кожній державі є свої lobby. І наприклад, якщо загалом від такого ОПЕК-у na zbiżia, tak? Albo від rozpodzielu produkcji. No ja tu nie ekspert w agrorynku, no ale skażemy, no Ukraina ma je tak czudowicie czarnoziemni, tak? I ona wyroszuje w pszenicu, tak? W Polsce je zahałom grunty hirsi, ale też Polaki w sylu, ja bym skazał, nacjonalnych tradycji, pewnej takiej zwyczki, dużo bahato jedziać żyta. No to skażemy, no jakaś taka domowleń, tak, że Ukraina specjalizuje się w produkcji pszenicy, Polska w żyta. No to może by i pracowało, ale zawsze budują na przykład producenty żyta w Ukrainie albo pszenicy w Polsce, jak i na tomu coś wtracać. I one będą protestować i znowu już może być no Ukraina zaraz zajęta no przebywaje w takiej absolutno egzystencyjnej niebezpieczeństwie, tak? Ale w polskich tradycjach fermery lubią protestować i one wysypowały i zbiżia z Niemczech i robiły ci blokady po wsi krainie, że w 90-tych rokach, ja co pamiętają, to na pewno jakaś czasyna będzie znowuż protestować. I teraz tak, rolę uriadziw je, żeby te odpowiedzialno tym z nimi dyskutować, perekonować, tak? Żeby nie nagniecić emocji. Natomiast też rolę intelektualiów, żurnalistów je, żeby spokojno pokazywać, bo ja każę, ja boję się tego, że takich problemów, albo nawet większe problemy jeszcze wyniknąć w ekonomicznych odnosach, bo proces i europejskiej integracji Ukrainy to дуже складний процес, який вимагає врахування багатьох різних чинників з різних країн, різних лобби, різних правил, прийняття того, так? І в Україні часом є таке, я би сказав, певна ідеалізація того, як функціонує Європейський Союз, так? Ну, дивляться на Брюссель, дивляться на розпорядження, але по суті є ще реальні різні політичні механізми, wpływ держав, lobby i tak dalej, i tak dalej. I przez to, że Polska ze swoim wielkim agrorynkiem i Ukraina no je jakąś miarą konkurentami, to takich problemów będzie jeszcze większe.
Я думаю, але треба навчитися просто нормально про це розмовляти і не виносити будь-якого питання на так високо, що це питання життя і смерті. І якщо так перерезюмувати, то питання не стільки в конфлікті між Україною і Польщею, скільки внутрішньопольське питання, що уряд і якісь структури не можуть домовитись там зі своїми тими чи іншими селянами, фермерами. Ну це не так. Це не так, бо я розумію. Ну і вибори завжди завужують поле політичного маневру для будь-якого уряду, але це не так, бо це суперечність в інтересах генерально існує. Да. Słuchajcie, Ukraina mogłaby pewno swoim zbliżam wykormyć wsiu Europę, tak? W ES, ja bym skazał, przez polityku i przez bezpieku, a nie przez obiektywni potrzeby, istnieje dużo specyficzna, jedyna agrarna polityka. Przez bezpieku, bo Europa nie chce być uzależne od importu zbiżdża czy innych produkcji z innych kontynentów. To duże ważywo. Przez polityku, bo rolniki, fermery jest wpływowym lobby, bo to też daje selam prawo, możliwość normalno rozwijać się, to też pewny kulturny landschaft i tak dalej. I wona ta polityka była stworzona w 60-tych rokach, potem była troszkę reformowana, ale wychodzić zaraz, kiedy Ukraina ze swoim cudownym agrosektorem, ja tu każę bez ironii, absolutnie rozwinutej, uwidzę do ES, to to wykliczę pewnie perturbacji, takie zworuszenia. I ja думаю, Francja i Polska, to dwie krainy, jakie mają, dla jakich rolnictwo, agrorynok najważniejszy, będą tu ciężkimi oponentami Ukrainy. A w innych pytaniach, na przykład, co będzie, na przykład, nie znają, Niemczyna, a w pytaniu dostępu Ukraińców do jedynego rynku, na przykład Niderlandy, a w Niderlandach i u Francji w zahali neobchidni proholosowaty w referendumach rozszerzenia jest, jakże kraina, jaka do jednej sama je tam więcej niż kilkanaset milionów mieszkańców. I Ukrainie trzeba będzie wesprę mowyny i z Holandcami, i z Francuzami, i z Polakami. No i rozumieć też, co tak odbywa się. A na pewno w interesie Europy i Ukrainy jest też, żeby ten proces peremowy jest zawierzył się uspiszno i jakomoga szybciej. No to tu, jak Jurij zaznaczył, nam warto stworzyć, na przykład, цей же ж зерновий ОПЕК, чи так, чи інакше, як він буде називатись, в такий спосіб, щоб ми узгоджували ці питання, збираючись за цим столом в найефективнішому форматі, і доходили тої чи іншої лінії компромісу. Як би вже вона не виглядала. Так само в історичних питаннях, можливо, варто створити якусь міжнародну загальновизнану українсько-польську чи більшого формату комісію, яка займеться, що відбулось на Волині, як правильно провести всі ці процеси, щоб всі максимально були задоволені, наскільки це можливо. Це неможливо. Це повинно бути політичне рішення з нашої сторони. Наприклад, наш уряд просто приймає рішення, що дають ексгумацію. І для цього нам не потрібно нікого опитувати, оскільки абсолютна більшість українців, вона не проти ексгумації, тому що для абсолютної більшості українців ця тема, вона знаходиться десь на такій периферії. Про схід просто не... Я от сам зі сходу. Ми ніколи не знали про цю різанину, там, про це все. Коли я приїхав на захід, у мене жінка з Західної України, там, да? І я про це все знав, то я дітям, коли ми там їхали, я б казав, тут було село польське Пшебраже, там, зараз це Гайове, там, да, на Волині, там, да? тут були такі страшні речі, там, да? Тут був конфлікт, там, і це частина нашої історії. Там, да? Але уряду нашому нічого не потрібно, просто це раціональний крок, який допоможе розтопити лід. І в той же час ми можемо сказати, що дивіться, от тут ми зробили це, а отут в ці історичні питання там відносно того, хто у нас там в підручниках там, да, з'являється, то ми ж не ліземо в польські підручники, ми не піднімаємо питання там пацифікації, там, тому що якщо там зосередитись на якомусь, вибачте, гівні, яке було в наших відносинах, то його можна стільки наколупати, там, що почати казати, що поляки там чуть не винні там у всіх гріхах, які там були, там, да? Тим паче, що у нас
нас є люди, які там чучупо почали відказати, та все це, що це польська шляхта, оце ж вона, оце ж вони такі, оце, ну, і це все, ну, і це бред, говоря русським язиком, це просто бред. Вот, коротко, я так, я погоджую, тут треба, питання ексгумації, це не є навіть питання історії, це є питання того, що є якісь люди, які кіски валяються по полях і криницах в Волині, їх треба просто поховати. Natomiast zahalom to ja bym сказал tak, bo ja też boję pewnie takiej komisji, bo czasem zjawiają się, po czym ich ja bym сказал, ich zasiadania przyzupyniają się, po czym widnowleją się, jest polsko i ukraińska komisja z pytań podróżników, była przy polskim i ukraińskim instytutach nacjonalnej pamięci, była też stworzona taka grupa, jaka do 2017 roku mała spilni zasiadania. I znajdę nawet z duże radykalnymi, bo w Ukrainie i w Polsce jest różni historycy. Ja bym сказал, i nacjonalisty, i konserwatory, i liberały w obu krainach. Natomiast nawet z nacjonalistami duże lekko. No, można domowyty się na przykład pro to, że my razem stwierdzujemy fakty. Ale fakty to odne, a inna sprawa to interpretacja tych faktów. No faktom jest na przykład, że skażemy, faktom jest, że tam Polaki wbyto, albo że Roman Szuchewicz był wbyty radziańskim NKWS, tak? Albo że faktom może być też, że niemiecka armia wtorgnula na terytorium Polski 1 września 1939 roku. A czy to kwalifikować jak agresję, czy może jak zakonny powernienia tam etniczno-niemieckich terytorii, albo czy Roman Szuchewicz był heroj, czy złoczynec i tak dalej, to są pytania interpretacji. I tu mamy pewną taką problemu. Choć i tak sytuacja na bardzo kraszcza. Wyznaje to na przykład Michał Kruszewski. Z miasta Chełm. Tak, no win tam wypadkowo narodził się, bo jego baćka tam wysłały, żeby win rusyfikował miejscowych Ukraińców, czy Rusyni. Tak, rano, tak. Baćko był... Rusyfikatorem. Tak, baćko był Sergii Hruszewski, to jego baćko. Win był, że wczytelom starosłowiańskiej mowy, autorom podróżników i w systemie szkolnej oswity rosyjskiej imperii zajmował dosyć wysokie miejsce. I kiedy pisja przyduszenia styczniowego powstania w Królestwie Polskim, czy w Carstwie Polskim pod Powstanie, czasami Polski, jaka mała pewną autonomię w ramach rosyjskiej imperii, ta autonomia pisja przyduszenia styczniowego powstania 1863-64 rok była de facto skasowana, to wywedeno obowiązkowo rosyjską mowę do administracji, tak jak urzędową, do szkół i z okrema chodziły Rosjany zrusyfikowaty naselenia Chełmszczyny, bo tam była etniczno zmieszana terytoria. Były Polaki, były Rusyny, mówiły takimi specyficznymi dialektami, ci Rusyny czy Ukraińcy, za pochodzeniem one były wyznawcami unijnej cerkwy grekokatolickiej, co cerkwy skasowały, wywały rosyjską mowę i też przy dopomocy takich ludzi jak Sergii Hruszewski, jaki był zachałom z centralnej Ukrainy rodą. I win potrafił do Chełma i tam w Chełmie tam narodził się Michał Hruszewski, po czym pisał dwóch roków przejechał do Łomży, co zali na piwni drzwi z Warszawy, a po czym był na Kaukazji. I no, w budziakom razie win tam narodził się. No i w historii i to przykordonne miasto, tak samo jak Peremysz. Wsi Ukraińcy znają, tylko nie zawsze każą Chełm i Peremysz, do jakiej każą Przemyśl, a Chełm zaraz majże wsi każą. Choć mnie to nawet jak Polakowi nie dużo podoba. No w budziakom razie to znajdę w rannim średniowici, to była tak zwana terytoria czerweńskich miast, czy czerweńskich radziw. I ja dużo dobrze pamiętam fragment historii Ukrainy, Rosji, kiedy Hruszewski cytuje Nestora, litopisca, i taką widomą zagadkę. 981 rok i poszł, piszą Wolodymyr na Lachiw i zajął grady ich.
Перемиш, Червень і інші міста, які до сих пір є під Русю. Так більш-менш це звучило в старорусській мові. І Грушевський пише, якщо так літерально потрактувати цю згадку нашого літописця, то виходить, що пішов Володимир і зайняв якісь польські міста. Але вже у Києві мусили вже знати, як виглядала етнічна ситуація на прикордоні. І це тут, напевно, копіст допустився помилки. І це мало знати, звучити зовсім інакше, що пішов Володимир на Ляхів і зайняв їхні міста. А також він зайняв Перемиш, як і він був спокін віків український. Тобто ми могли сперечатися навіть про події з 10 століття. І реально тоді були в газетах, це як історик кажу, були там суперечки з приводу того, що відбувалося в 10 столітті. А на зараз, на щастя, нікого це не хвилює і всі розуміють, що, я би сказав, не слід утотожнювати тих мешканців, тих червоних міст ні з українцями, ні з поляками. Це було слов'янське плем'я, яке там жило в 10 столітті. Це радше те, що нас об'єднує. Так. І навіть якщо, перепрошую, пане Лукаше, якщо ми візьмемо історію УПА, і була така історія, як співпраця УПА і ВІН, тобто тієї частини армії Крайової Почі, яка продовжила спротив, не підкорилася комуністичному режиму. Теж можна і на це подивитись. Питання, на що ми беремо у фокус. І ми, якщо ми правильно, Юрій зазначив, ставимо політичну волю, і тут теж, я думаю, задача нас, як медійної, експертної спільноти, вчиняти той чи інший вплив, який ми можемо на наш уряд, щоб він не пропускав от питання Волинської трагедії просто так, хоча б зробити ексгумацію. Проблема для нашого уряду в тому, що він не розуміє взагалі значення цього. Він слишком утилітарен в плані концентрации на том, что связано с деньгами. Поэтому есть тема агрохолдингов и интересы у кого-то в правительстве связаны с этим агрохолдингом. Они старательно это все дело как бы толкают. А вот это вот все, что мы говорим, это но за межою их світоприйняття. Це головна проблема. Ну, я би сказав, що просто, по-перше, війна, яка натуральним чином якби відволікає увагу, а по-друге, дійсно немає розуміння того, як історія для вагомої частини польського суспільства важлива. І що польські політики часом мусять врахувати ці історичні, бо цього вимагає електорат. Натомість так, варто сконцентруватися на тим, що об'єднує, варто показувати багато, я би сказав, то спільно, що було в історії. Хто, наприклад, знає, що майже третина шлюбів в Галичині була між грецькими і римськими католиками, так? То це, бо, а зараз, якщо подивитися на дослідження громадської думки, то виходить, що 30% галичан визнало, що вони мають якісь родичів у Польщі. У поляків, я думаю, там 5 чи 6% сказало, що якісь їх родичі живуть в Україні. А це означає, що в історії ми теж ми майже 600 років жили, скажімо, під однією адміністрацією, або принаймні частина України жила і частина Польщі під однією адміністрацією. Було дуже випадків нормального сусідського співжиття. Загалом можна сказати, що сучасне поняття польськості, українськості, ну це теж не зовсім коректно проєктувати на відлегле давне минуле, так? Ну, на 19 століття ще можна, на кінець зокрема, але вже на 17-18 інша справа. І треба шукати і показувати те, що об'єднувало. Ну, ось 14 воєн з Москвою, з Московщиною, це теж напевно об'єднувало. Бо майже у всіх тих війнах були разом Поляки і Українці. На певно більшість цих воєн була, до речі, за те, чи мають належати Україна і Білорусь до російського світу, руського міра, чи не мають. Так. Чи до світу Річ Посполита. Ну так. І взагалі, от в цьому контексті, пане Лукашу, мені здається, українці, поляки, білоруси теж, ми певною мірою все ж таки рідні люди, і тому і стільки емоцій. Ми то шалено один одного любимо, то там висипаємо, сваримось. Це якась родинна така історія. Я про це саме кажу. Так, маємо дуже багато спільного в політичній культурі. Не тільки емоційній, але теж любов до волі, так? Невизнавання насилля, навіть такі форми протесту, як Майдан, так? Ну, вони, по суті,
dużo naładowały, i czy kozackie czasy, czy szlachecki konfederacji, czy rokoszy, jakie były, a powstania, tak, a jakie też nas objednowało. I no, Mickiewicz w jednym z swoich najbliższych wydatnych tworów, panu Tadeuszu, no i taki fragment był, ja to zacytuję polskojo, do mejki i do wejki wszystkie przeciwieństwa brały się, o dziwo, z nazwisk podobieństwa. To wsi supereczki, jakie były mi panom Dovejko i panom Domejko, brały się w to, że one te były podobne przyzwiska i czasem płutały, tak? I potem była ta historia. To my czasem dużo podobni, ale my też powinni też znać tę kulturę susida, bo tylko jak my znajemy kulturę susida, to my krasze znajemy swoją własną kulturę. Tylko i krasze rozumiemy samych siebie, bo co po suci dialogu, tak? Dialog chce też rozumienia tego, że tej drugiej ma troszkę rację i że tej drugiej ma pewni obgruntowani przyczyny wważać pewną swoją pozycję za normalną. Natomiast jak my będziemy wychodzić z tego, że prawda jest tylko jedna, jedyna i to nasza prawda, a jak moja prawda, albo co jak w odniej komedii było, moja prawda jest mojsza niż twoja, niż twojsza, tak, to niczego nie dowiedzę. Друзья, полайкайте эфир. Ну, мне кажется, он очень важный для понимания наших отношений с Польшей. И таких эфиров у нас будет очень много в будущем. Но я вижу, что вы пока не дотягиваете, потому что у нас только лайков половина от того количества, которое смотрит. У мене ще таке питання виникає відносно сприйняття війни. Да? Як зараз польська еліта сприймає значить, війну. В тому сенсі, що як вона дивляться на її перспективу. Да? Тобто, на якому етапі ми зараз знаходимося. Як, я не кажу про населення. Про еліту. Саме про еліту. Тому що, ну, в принципі, еліта готує населення до тих чи інших сценаріїв. І ми бачимо, що в Польщі сприйняття війни на рівні населення, воно набагато адекватніше, ніж, там, наприклад, в країнах Західної Європи. І, ну, по зрозумілим причинам, тому що Польща, вона зосередження на цьому регіоні, і тут багато її інтересів. І загроза зі сторони Росії теж для неї реальна. От. Але цікавить саме еліта. От, чи нема відчуття втоми від цього? Чи нема... Ні, як я про еліту, про інтелектуальну еліту, чи про політичну еліту, то тут все гаразд. Не зважаючи на те, що у Польщі існує сильна така silni polityczni supereczki, tak, polaryzacja, to wsi rozumieją, za wyjątkiem absolutnych odnic, że ta sytuacja, to wina, jaką Rosja rozwiązała proti Ukrainy, to jest egzystencyjna zagroza nie tylko dla Ukrainy, ale i dla Polski. Jakże Ukraina by, nie daj Boże, prograła tę winę. I tomu zaraz idę taki, ja bym skazał, nawet proces oswojowania nasilenia z tym, że nie wykluczono, że nawet Polska będzie w stanie wojny z Rosją. Bo my, ja tu kажу, my no... Дональд Туск недавно про це заявив, що ми маємо готуватись дійсно до війни, яка може реально відбуватись. Так, але... Польщі. Це і прем'єр так сказав, і міністр Сікорський, і міністр закордонних справ так казав. Але це теж опозиція каже, що ця війна не виключена. Бо ми... Чому? Бо якщо Путін би досяг своїх цілей в Україні, або принаймні частини тих цілей, то ми не можемо виключити, це навіть буде досить ймовірний варіант, що він захоче протестувати статтю 5 Вашингтонського договору, статтю 5 НАТО. Тобто це не означає, що російська армія dokonaje takiego wtorgnienia w Polsce, ale co oznaczaje na przykład, że jakieś zielone człowieczki, Зелені є, як ви кажете, людики, так? Зелені чоловічки. Простий парні з ЧВК Вагнєр, як ось, казав один. Вони займуть якийсь, наприклад, містечко чи села в Латгалі, тобто в цій частині Латвії, яка є досить сильно, би сказав, зрусифікована, або в Нарві, в Естонії, так? І або, наприклад, буде якась провокація на білорусько-литовському кордоні,
I żeby podywitися, jak NATO відреагує. А в НАТО тоді може бути відповідь така, яка знову ж змусить Росію до іншої відповіді. Почнеться так звана ескалаційна драбина, яка може всупереч бажанням, до речі, певно і Росії, і НАТО, але довести до повномасштабної війни. Так як, до речі, було відома історія з вбивством арцепринца Фердинанда. Так? Ніхто не хотів воювати, а всі пішли. А перша світова війна якось почалася через систему союзів і через те, що якщо ти робиш один крок, то другий робить інший крок. Це так звана ескалаційна драбина. Угу. Тому, ну, якщо Барбара так буде, Тахман всім, так, всім. І якщо так буде, то Польща в силу свого географічного положення буде змушена надати допомогу балтійським країнам. Ну, вони не можуть самі захистити себе без доступу до території Польщі, без допомоги польських сил і інших натівських, які можуть там потрапити тільки через Польщу, через Сувалки. Тут знову ж постане тоді питання, а що робити з Калінградом, який є таким навісом, так, над Польщею, і він створює серйозну загрозу на випадок війни. Тобто ми не можемо виключити того, що і Польща буде в стані війни в такім найбільш негативному варіанті. І це те, що польська еліта намагається зараз передати населенню. Але це робить осторожно. А чому? Бо, по-перше, ніхто не хоче війни, ніхто не хоче бути таким провокатором, вісником поганих новин. Да. Ніхто теж, третя причина, мабуть, в тому, що Польща є членом НАТО з 99-го року. І дуже довго була пропаганда, в такому розумінні нормальному, тобто меседж, так, до населення, що ми зараз безпечні, бо ми під парасолкою НАТО. Ніхто не говорив, що навіть та відома стаття 5 Вашингтонського договору, вона не каже про автоматизм надання військової допомоги, вона каже, що кожна країна потрактує напад на себе, як на іншу країну, як напад агресію проти себе і допоможе, чим зможе. Допоможе, чим зможе, то, так як ми зараз допомагаємо Україні, чим зможемо, так, але військ не висилаємо. Тому населення про це не знає. Молодь Польська, до речі, досить сильно відрізняється від покоління, навіть мого, так, мені 43 роки. Не кажучи вже про старших, вони взагалі не знають світу іншого ніж в ЄС, в добробуті і так далі. І вони не вірять спеціально в можливість війни з Росією, що є, наприклад, для мене абсолютно очевидним, що така можливість, ймовірність існує. No i tomu tak, no to elita to rozumie. Elita namagається tak ostrożno przyzwyczajać Polaki do tego faktu, oswojować. No ale trzeba też nam budować w Polsce choćby ukrycia, a w Ukrainie choćby w metro u Kijewi, no w metro є такі захисні всі ці механізми, можуть навіть на випадок ядерного удару, так, а у Варшаві цього немає. Ніхто не знає, де є найбільше. В Мюнхені навіть є. Тобто я придивлявся, я знаю, як ці штуки працюють, а що коли ядерна бомба, вони змикаються і не пропускають нікого. А у Варшаві може на кількох станціях, а напевно на другій вілці метро цього немає. Бо ніхто вже, коли будував, не думав про те, що стан миру не мусить бути вічним. І це саме ніхто не знає, я, наприклад, не знаю, де мені піти у Варшаві на випадок війни, де є найближче укриття. Ну добре, там де я працюю, то дуже близько станція метро, але там, де я мешкаю, то я не знаю, де. Треба, так, polskie wojsko, tam trzeba też większe baterii patriotów, zbliżować, posilować protipowietrzną obronę. No i bardzo czego robić. Polska, do rzeczy, dużo swojej techniki przedała Ukrainie. Ніхто не знає, на, принаймні, з явних джерел, ми не знаємо, скільки це було, а це була просто
Velczyzny kilkości, zaraz trzeba popełniać te zapasy, to wszystko potrwaje kilka roków, a tu zagroza na przykład może być czerwca 3 czy czerwca 2. Tomu my rozumiemy, jak elita, tak, zagrożą tej winy, ale ja nie jestem pewny, czy Polska dużo dobre przygotowana do takiej winy. Що ви думаєте на відносно підтримки в Україні у Європі? Тому що ми бачимо, що в принципі Європа починає потроху, але все набирає темп. Вона починає розвертати ВПК, вона починає там виробництво зброї. Ми бачимо, як змінилася позиція Франції, Макрона. І це, ми розуміємо, що це персональна позиція Макрона, який побачив в цьому якусь перспективу і. Ми теж багато тут про це розмовляли. Що це за перспектива там і для нього персональна, і для Франції. І в принципі, як ви дивитесь на те, що як буде підтримка України в 24-му році, там 25-му? Тобто згодні ви з тезою, що 24-й рік буде найбільш тяжкий для України, оскільки Європі потрібен час для того, щоб запустити це все. От і а з 25-го року вже буде легше. No ja w принципі згідний z tym, що цей рік буде тяжким. Європа на певно пробудилась. І тут Франція фактично відігриває важливу роль, але це не тільки через персональну позицію президента Макрона, але хоч і вона важлива. І дуже радий, що така еволюція у Макрона відбулася, але теж через те, що у Франції є свої інтереси в Африці. А вийшло, що Росія протягом останніх 10 років спонсорувала повсюди на Сахелу, тобто в тих країнах підсахарійської Африки, різні режими, які були антифранцузькими. І там Франція втратила свої впливи. А якщо втратила там, чи втрачає там свої впливи, то це теж збільшує ризик міграції до Франції, до Іспанії через Середземномор'я. Тому врешті французька еліта зрозуміла, що Путін кинув виклик також Франції і всьому вільному світу. Na pewno Ukraina może rozrachować na stabilną podtrzymkę w skandynawskich krajach, tak? W Czechii, w bałtyckich krajach i w Wielkiej Brytanii. Najbliższym problemem jest Uhrszczyna i Słowaczyna. Zaraz. Niedużo, ja думаю, też rozumieć, że wszyscy taki zagrozu i suspilstwa i ma być też uriady krain Piwdennej Europy, zokrema Grecja, Cypr. W Italii pokraszczuje się. W Italii pokraszczuje się, tak, to prawda. Główne, żeby Ukraina, żeby Europa rozumiała odne, że ona powinna być spromożna zachęcić samą sobie i Ukrainę, nawet jakby, choć ja w to nie wierzę, ale jakby Ameryka w ogóle odmówiła się od podtrzymki Europy. Jakżeby tam na przykład zapanował jakiś totalny izolacjonizm, to ekonomiczny potencjał Europy i w principie wojskowy, tylko trzeba ci wszystkie procesy rozbudowy fabryk, Zapustyty, ale na pewno atoczno, że ekonomiczny potencjał Europy win dozwala Europie samej zachęcić sobie od Putina i dopomóc Ukrainie wygrać tę wojnę. I ja by mówił z samym takim message'em, że my powinni zwisno rozrachować na kraszcze, na to, że wreszcie swarki amerykańskich zawieszać się i SSA też nadać do pomogu. Ale zawsze ma w tyli zzadu holowy taki scenariusz, że Europa powinna też być spromożna samostyjno zachęcić sobie. І якщо трохи розширити, кожна країна, я думаю, включаючи Україну і Польщу, має про це думати саме в такий спосіб. Ми маємо самостійно якнайбільше бути підготовленими, щоб себе захистити. Так само у нас же ж еліта теж незадовго до вторгнення говорила, що там шашлички будуть в травні і так далі, якщо пам'ятаєте. Тобто у нас теж не хотіла еліта комунікувати з народом цю історію, що буде війна, скоріш за все. Зрештою війна сталася.
Польща бачить наш приклад такий. Ну, да. Тяжкі рішення потрібно робити на випередження. Це історія України сучасна, це дуже добре показує. Що... Ой, так, так. Ти можеш відтягувати це рішення, думаючи, що якось воно розсосеться, але воно не розсосеться. А я ж забув сказати про одну важливу країну, про Німеччину, яка в принципі хоче допомагати Україні, але дає проблемою зараз одна людина, яка має особисті, емоційні і ще може інші причини, щоб не допомагати або зволікати. Це канцлер Шольц, Німеччина. І з представниками німецької еліти дуже легко розмовляти, але вони неспроможні видобути цього рішення, сильніше підтримати військово Україну, бо канцлер Шольц особисто постійно блокує. Plus rosyjska dezinformacja tam w Niemczech szalena. I ona skierowana też na młodzież. Jest tam taka siła polityczna, nie tylko alternatywa dla Niemczech, ale też siła pani Wagenknecht, domaję. Jak bym skazał prorosyjskim. Tylko teraz z Derlinka wyszła, da? Tak. I wony nie rozumieć odnoho, że zaraz tę cenę, jaką wony ma zapłacić za podtrzymkę Ukrainy, ona nabagato mniejsza niż cena, jaką może i budować pewną płatę, jak żeby Ukraina spała. No ale czasem my każemy, że historia magistra vitae, tak? Że historia nauczaje nas życia, ale historia też nauczaje tego, że my zazwyczaj też mało czego nauczajemy się w historii. I ja pamiętam już, że Wielka Brytania też zwolikała, tak? I też był München w 1938 roku i też Chamberlain powrócił się do Londynu i skazał, że ja przywizwam mir. I to dziś Wielka Brytania wydawała na wojsko kilka wysotków swojego WWP, zaraz pewno jeszcze mniejsze, co w 30-tych rokach. A potem, podczas II Światowej Wojny, ona musiała wydawać, że mniejsze 40 wysotków swojego WWP na wojsko i tak dalej. Czemu? No bo rani się München, potem Polsi też nie dopomogła, no ale nie mała czym. A Francja nie chodziła, bo mała traumę pierwszej światowej wojny i też polityczne procesy trwały tak długo, że póki Francuzy zahali coś zrobiły, to Niemcy razem z radzieckiej armii Polszczów się podkoryły. A potem sama Francja wpadła. I to w pryncypie ta historia nas powinna nauczać tego, że trzeba agresorowi protestować jako mogła szybciej. I nie dopuszczacie do tego, żeby winy rozwiązywał, no ale je jakie. Про гібридну агресію ви про Німеччину казали, а я дуже чітко бачу, що зараз Польща є об'єктом гібридної агресії, оскільки росіяни дуже потужно працюють в ваших соцмережах і в Фейсбуці, в принципі, і Телеграм активно розвивається там, да, у Польщі. Хоч зазвичай в Телеграм у західних країнах він не є таким комунікатором, як там в Україні, в Росії, там в Ірані, до речі, там от. І в зв'язку з цим мені здається, що у багатьох речах відносно цієї інформаційної навали Польща вона як дитина відносно України, тому що те, що ми вже давно з'їли, там для нас зрозуміло, що тут є атака ботів, там атака тролів. Там поляки просто ще не здатні це ідентифікувати, як на особистому рівні, так і на рівні протидії зі сторони держави. Чи немає у вас такого враження? То залежить, чи говорити про еліту. Журналістів, так, політиків, чи може про звичайне населення, бо те, що мене тривожить у Польщі, але це польська проблема, те, як молодь реагує на війну, на загрозу, так, і як є її рівень освіченості. I mnie zdaje się, że jest wielka przerwa niż same mentalitetom i kruchozorom pokolenia Polaków, jakich narodziło się w 80-tych rokach i ty najpiękniejsze, i starszych, i tych, jakich narodziło się
i funkcjonowały w ramkach IS. I mają zaraz po albo teenager, albo mają po 20 kilka roków. I wony mniej więcej je najbliż narażonym na taką dezinformację, bo ich na przykład nie nauczyły krytyczno dumate. Co do socmereż. I w Polsce Telegram, czyli tak popularny, mnie zdaje się, że TikTok i Instagram seret młodzi najpopularniejsi, a nie Telegram. Facebook to toczno taki nie dla nich, to raczej dla starszych pokolenia. Twitter popularniejszy, czyli zaraz X niż w Ukrainie. Natomiast no, duże dobre, że Ukraina zrobiła pewni wysnowki, ukraińskie suspilstwo, ale dosyć, ja domaję na przykład Viber, duże popularny w Ukrainie, tak? I jako nikt to w Polsce nie ma, bo i wszyscy rozumieją, że coś też było zrobione w Białorusi i jest wielki ryzyk tego, że wsia ta informacja, ona potrafia do rosyjskich, białoruskich służb. Telegram tak samo. Ja bym nie chciał mieć Telegramu, ale jako ja u Kijewi, to ja mają na przykład zrozumieć, co je przyczynują trwogi, tak? I czy to puski balistycznych rakiet, czy prosto jakiś mich litaje w prodowsz kordonu, jak one na różnych Telegram kanałach, tak? Czemu Signal tak mało popularny w Ukrainie, choć win dużo zachyszczony? Тому військові користуються переважно всі користуються, вся еліта користується сигналом, там і не тільки сигналом, але населення так, населення користується більше. Ну, телеграмом, а хоч би на WhatsApp теж можна робити зараз, принаймні такі канали. Ну і тобто я не довіряю зовсім телеграму, але я його маю, бо теж хочу просто часом читати, що відбувається. А в Польщі, ну. Jak każą, że kazał kilka razy, że suspilstwo, jakie nie przeżywa je, nie siedzi pod bombami, nie znaje winy, to taki powilniejsze w reakcjach i mniej doświadczone niż ukraińskie. Ale czy mają Polaki zazdryty Ukraińcom to, że one nabyły tego sumnego doświadu? Nawracie. Takie sumniwne перевага, так. як мінімум. Давайте ще одне питання відносно, скільки у вас часу, до речі, скажімо? Десь 15 хвилин ще. Так, да, добре, ну тоді ми, я думаю, що ми вкладемося. Дивіться, таке питання. Оці теракт, який був у Росії, в Крокусі, да, Крокус Холл, в принципі, от яке його було сприйняття польськими елітами, як це все побачили, і як Польща зараз дивляться на загрозу мобілізації в Росії і загрозу літнього наступу, який вона готує, це все прекрасно розуміє. От, які очікування? Спочатку про теракт. Тобто, я би сказав, що багато хто приймав це з певною сатисфакцією. Що, по-перше, ale to składno pojasnić, bo trzeba zrobić to jakby pewne pojasnienia. Tak zrobić. Te pojasnienia polegają w tym, że Polacy są takie troszkę, ja tu każę, troszkę inaczej dumają niż zachodnie suspilstwa co do Rosji. Nie ma takiego suto liberalnego podchodu, że to, skażemy, Putin odpowiadaje za winę, czy jego elita, a naselenia je też jakimś czynom żertwoju totalitarnego reżimu, putińskiego reżimu. Ja nie każę, że wsi na zachodzie mają takie stawlenia, ale w taki cej pithit dosyć poszerzonej. W Polsce od początku winy, w tomu czyśli też, w tomu czyśli zawdzięki, ja bym skazał, głosowi różnych polskich ekspertów, intelektualiów, polityczna elita rozumiała, że to nie tylko wina Putina, ale też wina Rosjan. Że wsi Rosjany, że bardzo kto w Rosji z Rosjan nese kryminalną odpowiedzialność i polityczną odpowiedzialność za pitrymku winy albo za uczest u winy, ale że wse suspilstwo jest też odpowiedzialnym za to, że 400 roków, jak nikt w Rosji nie nawiązywał żadnego zewnętrznego prawlinia, 400 roków, tak? Ostatni był Dmytro Łże-Dmitr.
A Rosja zawsze stworuje zagrozę dla sąsiadów, co oznacza, że naselenia, naród, każuczy inaczej, też jest winnym w tomu. I tomu Rosjanie jak nacja też odpowiadają i nesą odpowiedzialni za tę winę. A co oznacza, że jak Rosjanie nesą odpowiedzialni za winę, to jak je jakieś terakty, to no zwisno, my możemy spiłczować żertwom, ale i czasy na spiłczuje, a inni, no, u innych jest taka satysfakcja. No, tak chodziły winy i nie doslidkowały tego, że IGIL, islamska država, i ci terrorysty zrobiły zamachy w samej Moskwie. Ma być to jakoś widwolecze, widwolekne, czy pozwolić zrozumieć rosyjskiemu suspilstwu, co jest faktyczną zagrozą dla Rosji, i co ceny jest Ukraina, i co ceny jest Zachód. I tomu też ja uważam, jakby tam dochodziło do jakichś aktów terroru proti jakichś wysokich członów rosyjskiego reżimu, no też w Polsce sprzymało się, aby jak, no, jak powtórzenia na przykład metod, jakimi choćby Józef Piłsudski borów się z Rosjanami na początku 20. stulecia. No wy nie macie nawet nam tak obережно це пояснювати, бо ми не Західна Європа, так, у нас так. В Україні це приблизно так загалом і сприймають, як і в Польщі. І тому те, мені так здається, так, що це частyna z Wisno Ludej szkodowała, no bo są takie niewinni żertwy, a Czastyna przyjmowała, że suto przez te, no dobra, no pewna satysfakcja, no sami Rosjanie poczuły, co odbywało się. A czy jest rozumienie tego, że to bardzo wierogodno inspirowano samymi rosyjskimi spецслужbami? Oś i u Jurija też na kanale wykładał tych ludzi, którzy tam siedzieli, dywili na ten teракт, i którzy potem stoją w szeregach spецназу i tak dalej. To jest, że no, ludzie ze spецназу tam prawo i znajdują w tym momencie. Znajdę, pierwsza, absolutnie pierwsza dumka u polskich komentatorów była taka, że to same Rosjanie zrobiły, bo i tu zgadały się ci Ryzanski... wybuchy domiwok w 99 roku. Ryzanski cukor. Tak, jaki dały pocztą Putinowi, to jeszcze premier ministrowi, rozpoczęty drugą czeczeńską winę. To te same rosyjski KGB, tak? Ale po czym, koło islamskich terrorystów do tego przyznali się, to raczej dominuje przekonania tego, że to prosto promach w robocie rosyjskich spецслужb, jak i zacykleni tylko na Ukrainie, jak i boją się Putinowi donosić realną kartynę, realną informację. I takich teorii, że to oni znowu sami zrobili, tak? To taka majże konspirologia, no oni taki teorii męcz poszerzenie. Ja sam po prostu też to było u Witpus i minułego tygodnia, to jak się często nieduże nawet świadkował za rozwytką śledztwa w Rosji, natomiast polskiej reakcji to starał się czytać i no one były przybliżone takimi, jak ich przedstawił tutaj. А я ще, пане Лекошу, на завершення попросив би вас розказати про вас, як ви взагалі українську мову так добре опанували, чим ви займаєтесь у Польщі, так? І от те, що віджам нашим глядачам варто би знати про такого чудового гостя. Ну, добре, перебільшуйте. Я історик, так? Але теж zakończył Międzynarodowy Widno Syny, już 20 lat temu. U Warszawie? U Warszawie, tak, w Warszawskim Uniwersytecie. I starał się jakby po tym swojej karierii pojednowaty ci dwa napriamki, to akademiczne dosłyszenia w oblasti historii, ale też analityku międzynarodowych spraw. Pracował 5 roki w Polskim Instytucie Międzynarodowych Spraw, tam z początku był analityką, po tym takim kierownikiem takiej dosłyszeńskiej grupy, a po tym przeszedł pracować do Centrum Miroszewskiego. To taka samowriadna, dżawna polska ustanowa, jaka była stworzona no,
zadla pitrymki dialogu Polaków i narodów z innej Europy. No zaraz tam pracuję wicedyrektorą. Ta ustanowa, ona ma ona dzieje na osnowie specjalnego zakonu polskiego Sejmu. No i to mu tu w pryncypie moje osobiste zaciekawienia Ukrainą, ale też i naukowe, ale też moja robota powiązana z Ukrainą. A czemu? No i ukraińska mowa. No ukraińską mowę z początku opanowało, mam jak czwartą inozemną mowę, bo z początku była angielska, niemiecka, potem doszła rosyjska, ale przez jej sporidne z Polską i to ona duże błyska, to mówię. To ja z początku na przykład czytate, a potem też mówię, no spiłkuję się z Ukraińcami, postyną i to nie tak składno. Tak samo jak do rzeczy duże bahato Ukraińców czudowo wolodziły polskiej mowy, bo nakład sił, zusil, żeby opanować na przykład dla Polaków w ukraińsku, czy dla Ukraińców w polsku, no nie porównano mniejszy niż żeby opanować francusku, niemiecku. Absolutnie. Tomu też dużo ważne, żeby my znali mowę susida. Наша з Юрієм взагалі ідея цих етерів, їх робити без перекладу. Якщо ви дивились, у нас в основному глядачі говорять в своїх мовах, і ми просто один одного розуміємо загалом. Тобто без навіть перекладу. Я не дивився, але ми теж робимо один такий захід, це назвали тріалог сусідський, я спеціально вже кажу польською, для поляків, українців і білорусів. No tych Białorusów, zwisto, jaki je w emigracji, bo ci z Białorusi nie możą przyjechaty. I co my nawczajemy ich, jak nie być pseudoanalitykom, pseudodoslidnikom, to jak unikać różnych analitycznych pomyłek, plus troszkę znania pro kulturę susida, ale my co robimy polską, ukraińską i białoruską mowami, no bo to realno nie dużo zruczno rozmawiać z Ukraińcami англійською мовою. Взагалі якось. Да. Ну що, у нас, ну, ми будемо вже закінчувати цей етер. У нас був дуже класний гость. Я думаю, що це перший, але не останній ефір у нас. Лукаш Адамський у нас був. І, ну, ви бачите, наскільки це потужна і цікава людина. І, в принципі, наша аудиторія, ну, дуже вас добре відмітила, сказала, що гость дуже цікавий. Дякую. Приємний і цікавий гість. От пише з Дніпра Олена Кестриця. І ми продовжимо ефір в 6 часов. У нас Віктор Коренівський буде, потім Пастернак Тарнушенко вечором. Короче говоря, сьогодні ще буде 3 ефіра. Так що не переключайтесь, в 6 часов ми почнемо. Не забудьте полайкати цей ефір, продвинути його в соціальних сетях. Ну, короче, ви всі інструкції знаєте. Мы будем этому очень рады. Пока.